Є такий хлопчик Сашко, йому 8 років. У нього є багато-багато іграшок, які він вважає, що йому вже не треба. Він вже трохи вирос з того віку. І він не шкодує про них і передасть цим діткам, яким вони більш потрібні. Добрий день. Ти Саша? Так. Ти готовий їхати з нами? Ігрушки приготував? Так. Які у нас ігрушки. Патрулювали ми в районі цукрового заводу, і нам прийшов виклик, що рідна бабуся вигнала онуки на вулицю. Прибувши на місце, побачили двох хлопчика і дівчинку. Хлопчика десь 11 років, дівчинці, як пізніше виявилось, 8 років. Сусіди сказали, що бабуся їх вночі вигнала на вулицю, не пускала додому переночувати, вони взяли їх до себе. Помили, покормили і прихистили так, надали притулок. І зранку зателефонували в поліцію. Бабуся дуже часто їх б'є руками, там, ногами, ну, знущається просто з них. Мама їх дуже, зловживає алкоголем. Ми прийняли рішення забрати дітей і, скажімо так, наполягти на тому, щоб їх десь передали в притулок. Я думаю, що набагато краще буде в притулку, ніж на вулиці. І того ж дня завезли їх в місто Рожище в дитячий будиночок. Їх прийняли там, обіграли. Дівчинці було якраз от в цю ніч, перед цим було день народження. І от рідні зробили їй такий подаруночок. Бабуся не хотіла їх віддавати і кричала, що зараз мама знайдеться. Тобто до цього часу її не було ніде. А тут вона надзвонила, визвонила, все, мама взяла трубку, зараз примчіть і забере діточок своїх. От, але все-таки ми їх забрали, завезли в будинок. Ну, в них немає батьків, і я вирішив попіклуватися з них. Приводили в порядок, ремонтували. Ми зробимо ще так, що на столі ти поставиш, покажеш, як воно дійсно, є вона підводить, щоб всі зразу побачили. Так. Всі сідають на красні сільці. Всім. Було чорнуха. Ти постав, зараз покажеш, як він буде працювати. Я бачу заявки. Зала буде заявки. Що? Хто підняв руку, тому і зразу помагає. Ти спершу підняв. Це що дівчина плаче. Наші є подарунки, але для них трошки віднесемо їх на пізніше. Давайте, давайте. Це що? Це що? Це що? Це що?